Пані Тетяна разом із онучкою Поліною крокують до торгового центру. Звідти повертаються із канцелярією. Усе це купили, щоб покласти в благодійний контейнер. Принесли діткам фломастери, принесли діткам обкладинки для зошитів та фарби. Ми дізналися з телеграм-каналу Національної поліції про акцію «Допоможи дитині до школи, яка цього потребує» і вирішили з Полінкою долучитися до акції. Усе придбане Полінка опускає у контейнер. Туди ж потрапляють пакети зі шкільним приладдям, придбані поліцейськими. Ініціатива зібрати канцелярське приладдя належить правоохоронцям. Такі контейнери у Вінниці та райцентрах області встановили 4 дні тому, аби забезпечити найнеобхіднішим майбутніх школярів. Оскільки не всі батьки можуть допомогти і самостійно зібрати дітей до школи. Тому ця акція покликана забезпечити малозабезпечених дітей, дітей, які являються переселенцями, також дітей наших захисників та захисниць, допомогти їм зібратися до нового навчального закладу. Небайдужі громадяни збирають зошити, портфелі, ручки, інші канцелярії, також розвиваючи ігри і приносять до таких боксів, які розміщені у всіх містах нашої області. Зібрати портфель до школи і справді доволі витратно, кажуть продавці канцтоварів. Ціни на зошити, ручки, фломастери та інше приладдя чималі. Тож така ініціатива на часі. Це сотні дітей, які цього потребують. Списки у нас є. Ми ще їх коригуємо, додаємо. Щовечора канцтовари виймають та відвозять до відділків, а контейнери транспортують на нові локації. Акція триватиме до 30 серпня. Потім усе зібране поліцейські відсортують та передадуть дітям. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.